Вітаємо телеглядачів, радіослухачів та інтернет-юзерів Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі проект «Виборчий округ співбесіда» – ток-шоу, яке покликане познайомити вас ближче із кандидатами у народні депутати України до Верховної Ради України 9-го скликання. Сьогодні на черзі 79-й одномандатний виборчий округ. Більше про нього – далі. Одномандатний виборчий округ номер 79 складається з міста Енергодар, Васильівського району, Кам'янсько-Дніпровського, Великобілозерського та частини Оріхівського районів Запорізької області. Найбільші населені пункти – місто Енергодар, місто Кам'янко-Дніпровка, місто Васильівка, Оріхів та місто Дніпрорудне. Тут проживає 166 530 виборців. Округ є енергетичним серцем області. Тут розташована найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція та Запорізька теплова електростанція. Загалом у кандидати в народні депутати України цьогоріч на позачергових виборах до Ради було зареєстровано у Запорізькій області 126 кандидатів. На сьогодні нам відомо, що 5 кандидатів із передвиборчої гонки вибули за власним бажанням, написавши відповідне звернення, заяву до Центральної виборчої комісії. Також нам відомо, що за 79-м округом зареєстровано 15 кандидатів, 14 з яких – жінки. І це також своєрідний рекорд. За 15 кандидатів ми спробували запросити на ефір кожного. І сьогодні у студії очікували саме 3 спікерів. Втім, в 2-й годині стало відомо, що 2 з 3 прийти до нас не зможуть. Тому співбесіду сьогодні будемо проводити лише із Артемом Дубковим. Мої вам вітання, здрастуйте. Дякую за те, що знайшли час і можливість приїхати до нас. І пропоную продовжити інформацією про вас. Артем Дубков народився 31 грудня 1979 року у Харкові. Має вищу освіту, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Правовий вердикт», депутат Енергодарської міської ради. Безпартійний, проживає в місті Енергодар Запорізької області, самовисуванець. За 2018 рік Артем Дубков задекларував 45 тисяч гривень заробітна плата за основним місцем роботи, 347 тисяч 445 гривень дохід від підприємницької діяльності, 36 тисяч 503 гривні дохід від надання майна в оренду, 16 тисяч 168 гривень заробітна плата за сумісництвом, 12 тисяч 404 гривні страхові виплати, 310 тисяч 242 гривні дохід виплачений самозайнятій особі, 831 тисяча 730 гривень доходи від відчуження рухомого майна. У власності самовисуванця 0,1 гектара землі у місті Енергодар, нежитлова будівля в Енергодарі 343,9 квадратні метри, квартира у Києві 42,9 квадратні метри, магазин промислових товарів у місті Енергодар 77,2 квадратні метри, 50% власності, земельна ділянка 0,3 гектара та будинок 200 квадратних метрів в Ялті. Має 4 автомобілі. Ще раз дякую, пане Артеме. Хочу вам повідомити про те, що взагалі вашими співрозмовниками сьогодні могли би бути або Юрій Поліно, або Сергій Хоролець, який обіцявся приїхати, або сам пан Бандуров, єдиний чинний народний депутат від 79-го виборчого округу в 8-му скликанні Верховної Ради. Тому обіцяв приїхати, але він в Києві знаходиться і повідомив нам, що не буде на ефірі. Тому ще раз вам особлива подяка за те, що ви приїхали. Це значить, що ви поважаєте і нашу аудиторію, і свого виборця. Розкажу вам про правила виборчого округу співбесіди. Програма складається з кількох частин. В першій частині вам буде надано час для самопрезентації – 3 хвилини. Після того проведемо з вами невеличкий бліц. Потім будемо говорити про проблеми 79-го округу, проаналізуємо вашу передвиборну програму і потім підіб'ємо підсумки. Одразу попереджу, що, в принципі, ми можемо трохи відходити від регламенту, адже ви єдиний спікер, але якщо буде потреба відходити від регламенту, ви можете це зробити. Я таким чином також беру на себе зобов'язання такі собі бути вашим опонентом.
світом через те, що більше опонентів у студії немає. Отже, якщо ви готові, то я пропоную почати 3 хвилини. Чому ви йдете в Раду, що хочете змінити, хто ви, чим займаєтеся і взагалі про все те, чого ви хочете сказати своїм виборцям, але без агітації, маєте право і можливість це сказати. 3 хвилини. Я адвокат Артем Дубков. З 1984 року мешкаю в місті Енергодар. У 97-му році закінчив загальноосвітню школу номер 2 в місті Енергодарі. 2006 року закінчив Харківський національний технічний університет, здобув освіту енергетика, а саме за спеціальністю котли та реактори, тобто я атомщик. У 2013 році здобув освіту юриста, склав кваліфікаційні іспити на адвоката, став адвокатом. 2004 року одружився, в шлюбі народилось 3 доньки, які ми зараз виховуємо разом з дружиною. 2015 року обраний був депутатом Енергодарської міської ради, відчуваю в собі сили та змогу йти далі на користь округу, на користь країні, на користь суспільству, тому прийняв рішення балотуватися. Ну, для самореклами я вважаю достатньо, якщо в мене є достойний опонент, то пропоную перейти вже саме до бліцу, до дебатів, таке інше. Давайте я поставлю кілька уточнюючих запитань. Перше, яка була найголовніша мотивація висувати свою кандидатуру в народні депутати? Найголовніша мотивація – в країні йде війна. Ми з родиною планували мешкати в місті Ялта в окупованому Криму. Ми вели там достатньо успішний бізнес, у нас було все гаразд, але з окупацією ми вимушені були поїхати звідси. До речі, мене потішило автопарк мій, ЗІЛ, ФАП, на яких я навіть не їздив, але журналісти молодці. Але це інформація з декларації, да, яку ви подавали за 2018 рік. Я думаю, то найкраща буде реклама, коли люди побачать, скажуть, дивись, потрібно за нього голосувати, він на ЗІЛку їздить. Вас немає ЗІЛу? Є. Є, да? А на чому ви їздите, на чому ви приїхали сьогодні на ефір? Я користуюсь Тойотою службовою. Угу. До речі, я її задекларував, що я користуюсь її. Так, але вона просто як службова, так, і ми про це... Чому, до речі, на службовому автотранспорті? Я вибачаюсь, я вперше на таких дебатах, я не відповів на ваше запитання, так, а почав за автівки казати. І головне мотивація – вернутися в Крим під українським прапором. Розумієте, мій близький друг казав Артему, жоден солдат не зупинив війну і не розпочав. Її розпочинають політики і закінчують політики. Тому, знаєте, досягнувши відповідного рівня бізнесового, ти розумієш, що ти на цьому світі лише на деякий час прийшов і підеш звідти, і люди спочатку намагаються достатись матеріальних благ, а потім все ж таки розуміють, що треба щось більшого, що це не зверху нашої соціальної піраміди. Тому я відчуваю в собі сили. Я навіть, знаєте, я відношусь до політики як до ремесла, як там гончарне ремесло, і що щось. А у деяких випадках це дійсно стає мистецтвом. Угу. Розумієте, політика. Це не якщо не стосується дрібних домовленостей цього бруду і все, тоді це вже бруд, корупція і таке все інше. Розкажіть, будь ласка, все ж таки, закінчіть думкою про автомобіль в тому числі. Службовий автомобіль належить адвокатській фірмі, якою ви керуєтесь, засновником якої є. Це правовий вердикт. Іншої фірми, засновником якої я є, і керую за сумісністю. Є ще ТОВ «Алар-10», це фірма, яка займається будівництвом, і також ви директор енергодарського БТІ. Правильно? Все вірно, так. Все вірно. Не було потреби купити власну автівку? Не було потреби. Заробляю алар, нехай купляю алар.
Зрозуміло. Якщо говорити про вашу діяльність як про депутата Енергодарської міської ради, там була історія про те, що ви написали заяву про те, що ви не хочете бути депутатом, вас забрали посвідчення, а потім ви просили, щоб вам його повернули. Не просив, вимагав. Вимагали, щоб вам його повернули. З чим було пов'язане бажання вийти з рядів депутатів міськради? Розумієте, будь-яка міськрада, сільська рада, напевно... Будь-яка рада і Верховна в тому числі, так? І Верховна в тому числі, так. Да, складається з голови та депутатів. Наприклад, в міської раді є відповідні напрямки, якими має опікуватись рада. Там сектор ЖКХ, освіта, медицина, ну, багато секторів. І я, як політик-ідеаліст, вважаю, що міський голова чи голова відповідної ради має скликати депутатів і сказати, так, шановні депутати, є напрямок ЖКХ, але робити це публічно. Це я так думав. Беріть відповідна група депутатів, реформуйте сектор ЖКХ. Відповідна група депутатів, реформуйте сектор медицини, освіти і таке інше. Але я вперше, до речі, в 2015 році був обраний депутатом, до цього я з політикою стосунків не мав. Але вся реформа, вся праця, робота депутата, вона звузилась до моменту заведення своїх підрядних компаній. Ну, розумієте? До речі, мене підтримала відповідна група депутатів, і я вважав, що цей крок по складанню депутатських повноважень потягне таку реакцію, але не потягнуло. Тобто один депутат очолив одно підприємство, комунальне, до речі, інше, і так воно. І потім я прийняв рішення, що потрібно боротись навіть в одиночку. Тільки один депутат, ну, він одразу відмовлявся складати повноваження, він самий доросліший за нас був, зараз він вже помер, його немає. Він каже, ні, складати не потрібно, потрібно боротися, битися, але твій вчинок ні на кого не подій. І він з президії депутатської пересів до громадян, до слухачів, і таким чином висловлював свій протест, був Маршавка Іван Євгенович. Він зараз вже відійшов від життя, але таке було. Ну, потім, коли зрозуміло, що я все ж таки буду боротись, вони не повернули мені повноваження. Зараз справа в судах, вони визнають той факт, що, скоріш за все, я суд виграю, але кажуть мені, що все одно ми там бюджет засвоїли. Наскільки я правильно розумію, з тих публікацій, які довелося сьогодні читати про вас, у вас є доволі сильний конфлікт із мером Енергодара. То. Чим викликаний конфлікт? Ну, чим викликаний конфлікт? Протиправною поведінку насамперед. Ну, розумієте, протиправна поведінка, міський голова міста Енергодара нехтує відверто, нехтує законом. Він називає це грою, але ж яка це гра поза правилом. Я вже намагався достукатись до його людського разуму. Кажу, слухай, все одно прийдеться відповідати перед законом. Але закон нехтується. Це доведено? Місто? Так, це доведено. Я вам скажу, що це доведено, але не покарано. Є, наприклад, я був адвокатом відомої справи про незаконне звільнення заступника міського голови Дабіжі Яни Георгіївни. Ми виграли всі три суди. Суд першої інстанції, суд другої інстанції, суд апеляційної інстанції, суд касаційної інстанції. Рішення потрібно виконувати. Рішення вже не виконується півроку. Це факт? Факт. Громаді нанесено збиток. Ну, її сплачено за час вимушеного прогулу. Ми звернулись зараз до правоохоронних органів. Ми звернулись зараз ще знову до суду про несвоєчасне виконання рішення суду, і знову будуть збитки до громади близько 300 тисяч гривень. Ви все от називали, там я очолюю одне підприємство, друге, кожне підприємство сплачує до місцевого бюджету податки. Скажіть, будь ласка, на що я буду платити за час вимушеного прогулу, якщо це амбіції, незрозумілі амбіції міського голови? Я почула відповідь. А скажіть, хто дає гарантію, що якщо ви потрапите до Верховної Ради України, вам також не захочеться влаштувати показовий демарш для того, аби зруйнувати певні методи, схеми, структури, які там сьогодні працюють? Демарш – це звільнити когось? Демарш – це коли ви самі звільнюєтеся і підбиваєте до цього інших. Ні, ну,
По-перше, в мене вже є, я отримав досвід. Насправді, будь-який вчинок, незважаючи на те, які наслідки, позитивні чи негативні, будь-який вчинок – це позитивний вчинок, бо ти отримуєш досвід. Я вже отримав досвід, ніякого демаршу не буде, хіба що тільки з цього життя в інший там. Давайте про це. Дай вам Боже здоров'я, не треба. Добре, пане Артеме, ще запитання. Ви казали у своїй промові про те, що політики розв'язують війну. Хто розв'язав війну в Україні? Ну, а як ви вважаєте? Я хочу почути вашу. Наприклад, я був у місті Ялта у цей час, коли розгортались всі ці події. І, ну, Я відповім прямо, а потім свої емоції, скажімо так. Коли було дуже людно в Ялті, ми переїздили з дружиною на вулицю Севастопольська, це в місті Ялта, напроти санаторію КЧФ. Це власність Російської Федерації була, там, навіть в Україні. Там проходили лікування російські офіцери. Так от перший блокпост, який я побачив, і це був дійсно блокпост, це був на території оцього санаторію. Я виходжу з власної квартири, а на мене отак кулеметник дивився. Я підійшов вже, говорю, хлопці, кажу, ну, по-русски говорю, ребята, уберіть пулемет, ну просто я не можу, я вихожу і постійно, а там розстояння метрів 5. Ну, звичайно, це була окупація Російської Федерації, я бачив це на власні очі. І... Що зараз з вашою нерухомістю в Ялті? Ну, стоїть. Є ще один, чекає власника. Є ще один, ще одна історія, я не можу назвати це фактом, але я хочу почути ваші аргументи і, можливо, пояснення версії. Кажуть, що ви причетні до справи Євгена Панова, який зараз є, який зараз є політв'язнем Кремля, він сидить в Ростові, його схопили в Криму. І версія, яку висувають, кажуть про те, що саме ви попросили його поїхати в Крим, в Ялту, перевірити вашу нерухомість. І саме там його схопили. Правда? Ну, як сталося? По-перше, він відбуває зараз покарання у російській в'язни, покарання в лапках в Омську, а не в Ростові. У вас недостовірна інформація. Не зовсім достовірна. Да. По-друге, оцю заяву, про яку ви казали, що я відправив нібито Панова в Крим, це зробила лише одна ваша колега-журналіст з Центру журналістських розслідувань. Здається, звали її Валентина. І вони тоді надали запис розмови. Так, да, да, тільки вони не надали запис повний. Вони зробили таку собі мінусовку, тому що дочекались моїй офіційній промови, а потім зробили, вони дали прослухати текст, запис розмови, той, який був вигідний. Ну, я навіть не про це, там, хто що зробив, пошумілі, там, получилось, не получилось, яка мета була у журналіста. Це вже друге питання. Я хочу наголосити, по-перше, мати Євгена Панова мешкає в моєму будинку. Ми кожного дня бачимось. Вона щонайменше 5 разів їздила до Євгена в Крим, коли він утримувався під запобіжним заходом у Сімферополь. Вона, ну, якщо би ми припустимо, що це було правда, напевно, Євген би щось сказав. Євген зараз листується з Омської колонії. З вами? У тому числі і зі мною, зі всім будинком. Хочете, ви йому напишіть, він вам відповість, але виключно російською мовою потрібно писати. Я постійно спілкуюсь з Ігорем Котелянцем, це рідний брат Євгена Панова, котрий живе зараз в Києві. Я навіть його просив допомогти мені в передвиборчій моїй програмі, але він відмовився, він очолив зараз громадський рух, здається, так він називається, політв'язнів Кремля. І він каже, ні, друже, я не можу, це громадська діяльність, мене не зрозуміють. Що ви робите для того, аби свого друга звільнити? Ви адвокат. Що ми можемо? Я адвокат в Україні. Ну, ми пропонували насправді велику допомогу, ну, з нашої точки зору, але треба зняти капелюха перед Ігорем Котелянцем. Він постійно був на 10 кроків попереду нас, коли ми пропонували допомогу, він вже вирішував це питання і, ну, на високому рівні. Наприклад, ми почали збирати гроші для адвоката російського, бо я не можу повернутися ані в Крим, ані в Російську Федерацію, бо, напевно, є великий ризик того, що я опинюсь поряд з Євгеном.
А у цей час Ігор вже виграв якийсь європейський грант, і європейці дали гроші на адвокатів для Євгена, там близько 30 тисяч євро на рік. Розумієте? Тому все, що ми можемо робити, це не забувати, це постійно турбувати нашу владу, владу країни. Якщо я не помиляюсь, Євген Панов чи другий, чи третій у списку на обмін. Ну, тобто наполягати. Особисто моє переконання, попередня влада багато що зробила для української армії, для відновлення українського політикуму на світовій арені. Але нічого не зробило для визволення політв'язнів. Ви уявляєте собі, якщо повертається, наприклад, Олег Сенцов, яка це буде бомба в українському політикумі? І скільки непотребу він виб'є просто своєю появою в Україні? Він же не зупиниться, це зрозуміло. Людина пройшла такий шлях. Тому будемо думати, що новий президент, наш молодий президент, все ж таки зможе обміняти. Тим паче, що я впевнений, війна триває 5 років, і в українських тюрмах російських диверсантів, бандитів, сепаратистів більш ніж потрібно. Нащо їх утримувати за рахунок Я почула відповідь. Дякую, пане Артеме. А якщо ви стаєте народним депутатом, що ви будете робити для визволення політичних в'язнів в Росії? Перше я запрошу до Верховної Ради Ігоря Котельянця, і він розкаже. Ви ж розумієте, старе прислів'я, короля діляє світа. Тобто я впевнений, що потрібно зателефонувати другу Котельянцю, а він розкаже, що потрібно робити. Но моє глибоке переконання, що немає сенсу тримати тут тих злочинців, яких ми тримаємо в українських тюрмах. Потрібно повертати наших. І моє переконання, що цього не було зроблено тільки для того, щоб не змінити український іштиблімент, розумієте? Якщо думаючі люди, не військові, які там зараз у полоні, а саме такі, ну, як Сенцов, Панов, ну, а повернуться. Якщо, я зрозуміла, якщо росіяни не захочуть їх забирати? Ну, я не можу казати ту інформацію, за якою немає підґрунтя, але як не захочуть? Захочуть, бо то є свідки трибуналу. Я зрозуміла. Росіяни більше зацікавлені в цьому, але нащо чекати того трибуналу, який може відбутися за 20 років, за 30 років чи за 5 років. Ми маємо жити сьогодні, йти сьогодні, і це люди. 5 років пройшло, і ці 5 років їм не повернуть. Дякую. Закінчили з першим блоком самопрезентацію, почули ваші думки, ваші мотивації, амбіції, і готові переходити до другої частини. Друга частина – це бліц для кандидата. Я ставлю короткі запитання, ви намагаєтеся коротко на ці запитання відповісти. Отже, якщо готові, то ми розпочинаємо. Якщо ви станете депутатом 9-го скликання, чи підтримаєте ви внесений президентом законопроект щодо незаконного збагачення? Так. А чому? Тому що злодії мають сидіти в тюрмі. Ви читали законопроект, ознайомлені. Ви розумієте, що незаконне збагачення – це, ну, без суда і слідства, умовно кажучи, забирають власність, якщо доведено, що це було незаконно. Доведено, так. Так, дякую. Друге запитання. До якого числа, згідно з календарним планом Центральної виборчої комісії, можливе подання виборцям заяви про голосування на дому? До 15-го, здається. Не впевнений, здається, до 15. До п'ятниці перед днем голосування, тобто до 19-го, до 20-ї години 19 липня. До наступної п'ятниці, до 20-ї години можна встигнути. Скільки треба голосів у Верховній Раді України для внесення змін до Конституції? 2/3. Потрібно рахувати, бо зараз мажоритарщиків 199 замість 225. Але для того, щоб внести зміни, все одно потрібна повна конституційна більшість, 300 голосів, правильно. Дякую. Тепер будемо переходити до чергової частини, але перед тим, як говорити про виклики регіону, від якого ви балотуєтеся, від того округу, пропоную подивитися одне пояснювальне відео, експлейнер про те, якою є виборча система в Україні.
Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Повернулися в ефір виборчого округу «Співбесіда». Говоримо з Артемом Дубковим, кандидатом у народні депутати України за 79-м одномандатним виборчим округом. І, як я вам казала, в нас зараз на черзі блок програми, який має назву «Виклики округу». Тобто зараз я поставлю вам два запитання про ті проблеми, які існують на 79-му окрузі, і у вас буде 2 хвилини для того, аби запропонувати рішення законодавче або там законодавче, громадське, ваше рішення як особистості, отже, просто ваші думки щодо вирішення, можливих вирішення проблем. І запитання перше. Переважна більшість підприємств округу – це сільське господарство, яке спеціалізується, зокрема, на вирощуванні ранніх овочів. Величезні площі тут зайняті саме парниками. Ринками збуту значної частини цієї продукції до певного часу була Російська Федерація і промислові, а нині окуповані регіони України. Ще раніше так само на окрузі працювали переробні заводи, консервні заводи, які сьогодні, власне, які раніше дозволяли збирати аграріям продукцію і якось її переробляти для того, аби споживання влаштувати. Да? Але сьогодні ситуація зовсім змінилася. Що робити? По-перше, аграрії району, саме Кам'янсько-Дніпровського району, у моєї предвиборної програмі є прокласти паропровод від Запорізької АЕС до селищ Водяна, Дніпровка. Це навіть шлях коротший, аніж до міста Енергодара від АЕС. Що таке паропровід? Гаряча вода, яка в батареях у нас або у вас вдома. Це я зрозуміла, дякую. Да, тому що кожен двір аграріїв витрачає близько 400 тисяч гривень на вугільне опалення. Насамперед, цією проблемою я досить довго опікувався. По-друге, ринок збита продукції. Є вже ринок, так називаємий оптовий, але немає доріг, щоб європейські споживачі доїхали. Саме це, на моє глибоке переконання, саме це і породжує у районі такий собі битовий сепаратизм. Тому що до війни було краще, бо нам їхали росіяни, скупляли нашу продукцію. Якщо зробити дорогу, щоб поляки чи словаки до нас доїжджали, бо наша продукція набагато дешевша, аніж у Євросоюзі. З того часу, коли набули чинності асоціації з ЄС, ми можемо ввести туди свою сільськогосподарську продукцію. Але дороги на окрузі, шляхи бажають залишати кращого. Щодо переробних консервних заводів, за радянських часів вони були великі і мали таку потугу, знаєте, дуже промислову. Це не потрібно. Що насправді виходить? Аграрії виходить з ранним помідором чи огірком. У мене 20 секунд, я завершу. Якщо він його не може вчасно реалізувати, він псується. Достатньо маленького якогось заводу для переробки на місці. Але це має зробити бізнес, а влада має зробити 2 кроки щодо аграріїв. Перше, це дешева теплова енергія від атомної електричної станції, тому що АЕС, якщо хтось не знає, у Дніпро скидає воду
теплу воду температурою близько до 36 градусів. Тобто там, як у ванні вдома, ми її скидаємо, це затрати. Ми можемо цю воду направити аграріям. Це буде дешевше. І дороги. До нас не можна доїхати. 79-й округ, я Запорізьку область довже знаю, добре, це взагалі виключення справи щодо доріг. Там навіть немає ямкого ремонту. Добре, пане Артеме, чому ви думаєте, що європейці повинні до нас їхати за продукцією, а не ми експортувати? Можливо, і так. Я так сказав. Ну, щоб споживач європейський... У вас це саме прописано в програмі, до речі. Хто буде вести той помідор чи огірок, це неважливо. Ви розумієте, хоч логіст, хоч європейський, хоч український, він рахує кілометри, по яких дорогах він проїде. Наприклад, кілометр Вінницької області чи Львівської, він дешевший, ніж кілометр нашої області. Розумієте? А тепер я все ж таки хочу почути відповідь на запитання, то що ж робити? Ви назвали ті чинники, які не дозволяють сільському господарству 79-го округу реалізуватися. Що потрібно зробити для того, аби вирішити проблему? Проблему з дорогами, проблему з водою в 36 градусів і, власне, проблему із новим переробним консервним заводом? Проблема з консервним заводом не існує. Туди, коли будуть дороги і дешеве тепло, консервний завод поставить якийсь частний підприємець просто тому, що це вигідно. Це так говориться, консервний завод, а він на самом деле сучасний, він зараз от такою площадью, як ця студія. Це просто громко говориться. Тому бізнес вирішить сам цю проблему, коли ми йому створимо умови, розумієте? Дороги тут складніше. З паропроводом, я вважаю, на самом деле все легко, просто ніхто не хоче заморачуватися. Для директора атомної це мелко і неприємно. Тобто це депутат має стучатися постійно. Тук-тук, тук-тук. Для депутата, ну, мабуть, теж це хлопотно. Тим більше, кожен же депутат перед виборами, він вважає, так, скільки там вибирателей? 6, 5, 11 тисяч. А Енергодар – це серце 79-го округу. Достатньо виграти вибори в Енергодарі, щоб стати депутатом. Тому я не знаю, чому ця проблема не вирішалась. Може, не було такої ідеї, може, ще щось. З дорогами все складніше, тому що частина дорог стоїть на балансі ОТГ, вновь створених. І тут потрібен інструмент. Ну, в арсеналі народного депутата не тільки законодавча діяльність, розумієте? Там є і запити, і дії там прямі на місцевих депутатів. Потрібно, якщо то зона відповідальності Кам'янка-Дніпровської міської ради, то вони потрібні оцей відрізок шляху зробити. Якщо то відповідальність Укравтодору, то он должен. Тут должен подойти системный подход. Но опять же, на самом деле, просто должен быть такой межведомственный человек или межведомственная комиссия, или межведомственный субъект, вот так вот его назовем, который сведет вот эти все. Город Энергодар, объединенная территориальная громада Водянська, объединенная территориальная громада Благовещенська, объединенная территориальная громада Кам'янська. И тогда дорога будет. Чи готові ви, в разі чого, стати таким суб'єктом міжвідомчим, який би сприяв? Звісно. Я це... І бути депутатом, який стукає, і проситься, переконує? Так це ж і є робота депутата, звісно. Ну, принаймні, мажоритарщика. Звісно, так і буде. Добре, дякую. Друге запитання буде стосуватися малих річок, які є в межах округу. Взагалі, в нашій області є кілька малих річок, і є навіть одна середня, зокрема Конка. І проблема цих малих і середніх річок в тому, що вони занепадають через те, що міліють. І що робити? Ну, я, чесно кажучи, не фахівець, але відповім, як відчуваю. Бо я все моє дитинство пройшло в місті Оріхів, у мене там мешкала бабушка, і вже на той час, 30 років тому, Конка дійсно була заїлена, там, як це правильно зробити. Ну, наприклад, в Енергодарі вже давно розроблений проєкт закольцовки прогулочного каналу. А річки міліють, тому що немає циркуляції. Звісно, потрібно. Я не займався, скажу вам відверто, я не займався цим питанням, але я розумію, як технар, якщо вода буде циркулювати, то, мабуть, міліття не буде. Якби вам поставили, як вже народному депутату, це запитання, якими би були ваші кроки? Та, ну, зараз стільки... Ну, потрібно з'ясувати, якщо...
якщо не займатись популізмом, то так, якщо не займатись популізмом, ну, потрібно з'ясовувати це питання. А технічно, як це виконується, та багато зараз і такі спеціальні екскаватори є, і спеціальні насоси, які заглиблюють. До речі, Таврійське зараз, по-моєму, селище називається, а раніше Кірово. Я їм подарив от такий от насос, і що в 16-му году вони ко мені обратились, я не знаю, як вони мене знайшли, але обратились чому-то от ко мені. Так вони от цим насосиком маленьким взяли і себе углубили, і прорили, і все. До речі, здається, це також річка Конка, розливи річки Конки, бо це под Оріхівом. Технічно зараз це все можливо. Проблема фінансів, бо технічно можливо, часто неможливо, бо грошей немає. Слухайте, ну проблема фінансів після децентралізації, я вважаю, що це не проблема фінансів, а проблема бесхозності какой-то или бестолковості. Ну от чесно, смотрите, я вам розкажу пример об'єднаної територіальної громади Благовещенська. У них не було денег, вони об'єднились, їм в результаті децентралізації у них появилось 22 мільйона денег. Казалось бы, сумасшедшие деньги для села, которые никогда в жизни их не видели. Вот вообще никогда, от слова никогда. В итоге не появилось ни одного нового фонаря, ни одной новой дороги, ни одной новой стежины. Ничего нового не з'явилось, але з'явився штат 50 осіб виконавчого комітету на зараз, щоб на 7 тисяч населення. Я кажу, я сьогодні у них був, я кажу, слухайте, у нас на 60 тисяч населення, 40 тисяч виборців в Енергодарі, штат виконкому 200 осіб. І депутати постійно кажуть, багато, потрібно скорочення, на що такі зарплати і все таке інше. Ну, є гроші на самом деле після децентралізації. Тим більше Орехов теж об'єднався, це зараз об'єднана територіальна громада. Там не об'єднана Василівка, проблема Василівського району, що, власне, вони не можуть об'єднатися на території цього району. Ну, вірніше, не те, що вони не можуть, бо не хочуть. А на території цього району є велике підприємство, яке є, скажімо так, ну, головним наповнювачем бюджету. Через те, що не об'єднується громада Василівського району, це зупиняє взагалі процес подальшу, там, другий етап децентралізації не можуть запустити? Ні, я з вами не згодний. Ну і що, що вони не об'єднуються? Нехай об'єднуються інші, суміжні. Це зрозуміло, розумієте, процес об'єднання, перші кроки об'єднання, то ж взагалі були перевибори, пам'ятаєте? Да, і тут депутати кажуть, ми хочемо об'єднатися, а їм кажуть, так будуть перевибори, вони такі, ну тоді ми не хочемо. Потім дозволили, якщо приєднуюся, наприклад, до Василівки, то перевибори тільки в селах, котрі приєднують. Я особисто вважаю, що процес децентралізації буде завершено, бо зворотнього... Якщо не створено ОТГ, в Василівському районі вони там не створені. Я вас увіряю, що це буде на рівні законодавства прийнято, їх об'єднять насильно, тому що вони гальмують все. Так, я ж про це питаю. Моє особисте переконання взагалі, ви розумієте, от ми, скільки, 28 років обираємо депутатів, да? І паралельно у нас існує такий інститут, як райдержадміністрація. Тобто, це пережиток совєтських времен. І вони зараз дублюють функції рад ОТГ. Совершенно. І вони, найголовніше, розподіляють гроші між от цими селами. Хто у нас очолює Василівську райдержадміністрацію? Хто у нас депутат два созыва Верховної Ради? Проведіть паралель, і ви поймете, чому утримують цього чоловіка ради того, щоб не розвалилась райдержадміністрація, і все. На самом деле, це політичне рішення. Ну, я ж тут підписував, що я не вмію називати. Я от вам этот, ви ж задаєте скользко. Чого? Ну, по-перше, ви можете називати. Давайте так, я як адвокат вам кажу. Васильівське ОТГ не створене, тому що там зберігають посаду очільника районної державної адміністрації. Це виключно моя думка. Я можу помилятися. Чинний народний депутат має, ну, це не секрет, да, має важелі впливу і на район, і на, власне, взагалі весь 79 округ. І ви щойно, не називаючи його прізвище, сказали про те, що він має свої політичні інтереси. То як ви збираєтесь його перемагати на цих виборах? Ну, для того, аби, виходить, що для того, аби щось запустилося в Василівському районі, потрібно перемогти Бондурова. Ви розумієте, його перевага те, що Бондуров єдиний, котрого знають всі. У всіх містах, селищах, великих і маленьких. Це його велика перевага. І великий мінус його, що в нього захмарний антирейтинг. Ну, два созива депутат
і просто два созиви депутата. Ясно. Тут я маю пояснити нашій аудиторії, що насправді ми Бандурова, пана Бандурова, запрошували саме сьогодні на ефір, і це була одна з тих людей, одна з тих персон, яка відмовилася взяти участь, пославшись на те, що сьогоднішнього дня буде у Києві. Ми запропонували наступний день завтра, на що також отримали негативну відповідь. Втім, якщо чинний народний депутат захоче приєднатися до виборчого округу «Співбесіда завтра», ми будемо його тут чекати і раді мене бачити. Мене запрошуйте, якщо він погодиться. Ще раз, ви сьогодні, я думаю, подолаєте блискавично співбесіду. Я тому би подискутував. Дякую вам. Ми завершили третій блок програми. Бачите, як все непомітно минулося. І перед тим, як приступати до четвертої частини, в мене сьогодні не складається з математикою, пропоную ще одне відео про субвенції. Що таке субвенції, як вони працюють? Субвенції. Субвенції – це гроші, які виділяються місцевим бюджетам з державного для використання з певною метою. Головним їх розпорядником є Міністерство фінансів України. Субвенція може спрямовуватися на екологічні та природоохоронні заходи, заходи, пов'язані з відселенням громадян із житлових будинків, що перебувають в аварійному стані, заходи з енергозбереження, заходи в освітній та медичній сферах, проведення робіт з газифікації, будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт доріг, виготовлення проектно-кошторисної документації. Детальніше в Бюджетному кодексі України та постанові Кабінету міністрів від 6 лютого 2012 року. Отже, частина, в якій ми аналізуємо те, що ви написали у своїй передвиборчій програмі. Ми також обрали два пункти і про них будемо говорити. Перший пункт – раз на півроку проведення народних зборів, народне віче, для координації діяльності народного депутата. Звучить як загравання з електоратом. Переконайте що? Мене у зворотньому. Ну, а громадський бюджет – це не загравання з електоратом? Електоратом. Ми говоримо... Це те ж саме. Так, думка саме така. Розкажіть тоді, як це має працювати, тому що народне віче і створення громадського бюджету – це трішки все ж таки різні речі. Ну, громадський бюджет – це люди кажуть нагальні… Громадські організації подають пропозиції. Так, нагальні потреби того чи іншого там дворика, двора, будинку, там будь-що. А народне віче – це більш розширене поняття, там, ну, наприклад, от, наприклад, у Благовіщенській ОТГ узимку не було опалення в дитячому садку. Ну, наприклад, вирішити це питання, дійсно, може, там були певні проблеми не адміністративного характеру, бо газ їм вимкнули за несплату, а можна застосувати там відновлювальні джерела енергії тощо. Це координація насамперед. Ну, може ви і праві, може ви абсолютно навіть праві, що це загравання з електоратом. Але наш тоді депутат, нехай він робить те, що його просять, а ви, журналісти, називаєте це загравання з електоратом. Як буде працювати цей механізм тоді? Як ви собі його бачите? Як ви його бачили, коли писали цей пункт програми? В моїй програмі є акцентом нашої програми з команди, є правова допомога. Якщо ви читали, то там створення депутатських приймальнях у всіх великих містах округу. Кромі села Білозерка, унікальне село, єдине, до речі, селище, яке має статус районного центру, єдине в Україні. От. Почему-то Білозерку ми з командою ілі упустили, ілі посчитали, що потім ми її доработаємо. І саме координація через ці приймальні народного депутата. Якщо там принаймні одна особа, один фахівець юридичної галузі буде працювати на постійній основі, ну, ми розуміємо, що прямо вічі у кожному населеному пункті, ну, навряд чи... Раз на півроку. Раз на півроку навряд чи можливо. Але якщо потреба у цьому є, приходьте, будь ласка, до приймальні народного депутата. Якщо у вас більше 10 і ми не можемо там уміститися, давайте там залу відповідно у місцевої влади попросимо, чи все таке. Але пряма взаємодія, пряма комунікація саме через приймальні, які працюють на постійній основі. До речі, в мене, як в депутата міської ради Енергодарської, приймальня працювала на постійній основі.
І зараз працюю. Я без повноважень вже майже рік, а приймальня працює. Я вам, по-перше, дякую за те, що ви чесно відповіли і пояснили цей пункт своєї програми. А по-друге, хотіла б уточнити, ви кажете, наша команда – це хто? Ну, цих осіб зараз немає. Я з етичних причин утримуюсь, але я не один. Дійсно, це політичні сили якісь приховані, які за вами стоять? Ні, громадські активісти, це волонтери, правники? Це правники, так. Це правники, які збилися у гурт у процесі там, діяльності правової, ну, в тому числі і політичної, але це виключно правники, так. Дякую. Другий пункт програми. Для сільського господарства необхідна розвинута логістична структура. Після початку військового україно-російського конфлікту сільгоспвиробники втратили російські ринки збуту. Необхідно допомогти відкрити нові. Європейські споживачі мають приїхати за українською продукцією. Для цього потрібні європейські дороги. В цьому пункті програми ви виклали одразу кілька-кілька тез, але я хочу, щоб ви розпочали з того, що військовий конфлікт ви назвали україно-російським, хоча насправді правильно казати російсько-українським. Да, тому що агресора називають першим. Я вибачаюсь, я це не знав. Агресора завжди називають першим. Випроси, будь ласка. Я не можу це на ЦВК відкритому. До речі, знову ж таки, усій аудиторії маємо сказати, що якщо ви хочете познайомитися із програмою кандидата у народні депутати, вона є, кожна програма кожного депутата в вільному доступі на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Заходите, шукаєте свій округ, шукаєте кандидата, який вам потрібен, натискаєте на кнопочку програми і читаєте. Маєте все, що вам потрібно, все і можете врешті навіть поставити запитання під час зустрічей із кандидатами, які сьогодні дуже активно проводяться. Дякую за те, що визнали свою неточність. Наступне запитання – російські ринки збуту. Я розумію, ми про це говорили сьогодні вже вище в програмі, про те, що російські ринки збуту були для сільгоспвиробника 79-го округу дуже важливими, і це були основні ринки збуту. Сьогодні, чи є, ви так казали, що багато хто багато саме хто. Туди? Ну, не основні. Не основні. Ну, звичайно, ні. 14-й рік минув, 14-й рік аграрії були в шалених збитках, ну, насправді в шалених. 14-й рік вони намагались на Крим, ну, спочатку там, коли кордону такого залізного не було, але все одно збитки були шалені. А потім все ж таки переключились на Польщу. І... От я ж саме про це і хотіла запитати. Да. Але мало, ви розумієте, мало їздить до Польщі. Вони доїздять зараз Копані, населений пункт Херсонської області Копані, я там був, там ідеальна дорога. Там розвинутий оцей ринок збуту, там вантажівки оці довженькі грузяться хвилин там за 40, і вони сюди не доїздять. Вони сюди їдуть тільки тому, що тут дешевше, ніж у Херсоні. Якщо тут створити те ж саме, то поїдуть до нас. Які ще можуть бути ринки збуту? Ви написали, потрібно відкрити нові. Це саме європейське. Чому ми слабше використовуємо асоціацію з ЄС? Асоціація з ЄС – це ж не тільки безвізовий режим. Ну, туризм, це багато туризм, прав і зобов'язань в тому числі. Ну, звісно. А з Росією, що таможений союз нету, багато зобов'язань? То же саме. А Будапештський меморандум, віддайте ядерне оружие. Все. Будь-який правочин – це зобов'язання. Права та обов'язки. Але... Обов'язки нам Європа не нав'язує, ми взяли на себе обов'язки. Вони бачать, що ми вже не частина руського міра, вони до нас відносяться по-партнерськи, а ми свій потенціал слабо використовуємо. Саме через внутрішню господарську діяльність досить слабку. Дороги – це наші внутрішні проблеми, це не Європа. Наскільки... реально зацікавити європейців українськими продуктами ціна сьогодні? Ціна, на 100% реально. Ціна. Тільки ціна? Та, ціна і логістична система. На даному етапі тільки ціна. Я не буду казати про властивості, бо я не фахівець в даної галузі. Але коли їш наш огірок і огірок в Польщі, то вони відрізняються смаком, розумієте? Но на начальном первом этапе это цена. Вы же помните, спрос рождает цену. У нас цена сейчас в 4 раза ниже европейской. Конечно, цена. Они пускай сюда едут, а мы потом будем поднимать.
Ну, вернее, ринок сам буде підіймати, ні ми, ні політики. Ринок сам отрегулює цю ціну. Дякую. І ще в мене буде запитання таке загальне про вашу програму. Ви пишете про сільське господарство. Я, ну, за програмою я особисто зрозуміла, що ви розумієте проблеми округу. Щодо перезавантажень різних реформ і систем, також там є інформація. Що ви збираєтеся перезавантажити в першу чергу і яким чином? Це те, що я казав на початку програми, що інструмент впливу народного депутата досить великий. Я не буду зараз казати, як саме я планую перезавантажити Енергодарську міську раду. Я сподіваюся, що в разі моєї перемоги відповідні особи самі підуть. Але це перезавантаження стосується саме місцевої, скажімо так, так влади. Так, в моїй програмі це для міста Енергодара. Так. Да, я вважаю, що декілька осіб самі підуть після моєї перемоги, і цього буде достатньо. Все остальне розсипеться. А, умовно кажучи... Тим паче, що народних хвилювань з цього приводу вже було декілька. Десь місяць тому, нічна сесія, так називаємо, коли люди прийшли, прості люди, містяни міста Енергодара прийшли в сесійну залу і відмовились покидати її там до другої години, там звезли депутатів, і вони нарешті проголосували про відміну тарифів, котрі потім так і не відмінили. Але таке було, так. Да. Яку б реформу в Україні ви б перезавантажили? Судебну. Чому? Судебна реформа потягне як потяг, як скоростний потяг, все остальное. Ви поймите, якщо Україна отримає качественний, незаангажований суд, якщо я или ви, любой суб'єкт правових отношений, не йде, не бігає по чиновникам, ищет правду, а просто йде в суд, і там гарантовано виносять справедливе рішення, да, все остальное само прилепиться. Як це зробити? Та ну шляхів багато, но я не згодний з нашим президентом попереднім і з нинішнім. Допустим, Сингапур пішов по путі, у них була своя національна система судів, корумпірована система судів. Вони взяли і привлекли професіональну часть судів в часті касації. Тобто ти як суб'єкт правових отношений, суд первой инстанции вынес решение не в твою пользу, апелляция не в твою пользу, ты не согласен с этим решением, ты обращаешься в профессиональный суд, по-моему, у них был английский, лондонский суд. И лондонский суд, согласно законодательству Сингапура, рассматривал это дело и выносил уже правильное решение, потому что подкупить лондонских судей достаточно сложно. А всех судей попередних, первой инстанции и апелляционной инстанции, карали за це. И они вычистились. Поэтому по этой системе, если мне не изменяет память, или Киргизстан, или Казахстан сейчас намагаются пить. Очень простая система. Мы платим не нашим судьям кассационным, а профессиональным, европейским, любым судьям, которые не дискриминировали себя. Они рассматривают справы за национальным законодавством Украины, выносят відповідні рішення, а всі судді, які знизу до гори виносили протиправні рішення, підлягають, ну, там, кримінальної відповідальності. І все. І якщо зробити це, то всі остальні реформи приклеються, розумієте? Молоді адвокати, юристи научать безграмотних прокурорів бути грамотними. Вони вичистять поліцію від безграмотних людей. Все. Якщо суд виносить справедливе рішення, тебе не надо стоять под кабинетом начальника полиции или еще что-то. Тебе надо пойти в суд, получить решение, наказать мерзавца. Як тоді обирати суддів? Та у нас процедура відбору суддів, ну, достатньо непогана. Якщо ви подивитесь, ну, але це потрібно окреме ток-шоу робити. Ну, як потрібно? Відбір у нас в Україні, ну, досить добрий. Але вони потім становяться плохими. А, вони потім стають. Ну, звісно, а як? Ми рождаємося всі чистими і хорошими, а потім у нас скверні привички з'являються, курим і все остальное. Звісно, система надламлює потім. Що ж ви думаєте, чоловік учився 5 років, там, Ярослава Мудрого або Тараса Шевченка для того, щоб прийти брати взятки? Ні, ми всі приходимо, ми всі мечтаємо, ми всі романтики о світлом, о хорошому, а потім шк-шк-шк-шк. Привіт. В деяких кандидатських програмах я бачила пропозицію обирати голову суду громадою. Як ви до цього ставитеся? Ну, як слюсар чи зварювальник вибере суддю? Ну, скажіть мені, будь ласка. Це радянська, до речі, система. Від трудових колективів вибирали судді, потім їх посилали вчитися в школу суддів, по-моєму, так вона називалась. Тобто трудовий колектив вибирав суддю.
все, ты будешь судьей. Он потом едет, учится, получает образование юридическое, и потом возвращается на место, в этот населенный пункт, и осуществляет правосудие. Угу. Ну, ви багато знаєте чесних радянських суддів? Не доводилося стикатися, да, на щастя, ну, мабуть. Почитайте історію, там багато що, що сказано про тих хіба суддів. Хіба що з точки зору історії, тому я... А, скажіть мені, будь ласка. Я не погоджуюсь з цією добре. Системою. Добре, і нагадаю, я зараз можу помилитися. Суд присяжних було у вашій програмі? Ні. Ви не підтримуєте чи підтримуєте цю ідею? Я не визначився. Я підтримую цю ідею як ідеальну. Але, знову ж таки, суд присяжних, ну, судді мають бути все ж таки професійними. Чи присяжні мають відбір якийсь проходити, певний. Ну, не може фахівець в галузі енергетики скоювати правосуддя, розумієте? Ну, не тому, що він непорядна людина, тому, що він фахівець іншої галузі. Угу. Тому половина мене за суд присяжних, інша половина за професійні суди. Я не визначився. Дуже вам дякую за сьогоднішню співбесіду. За основною частиною ми закінчили. І перед тим, як надати вам можливість поставити запитання, я пропоную кому? Ще одне відео. Зараз розкажу про правила. Пропоную ще одне відео про передвиборчу агітацію. Що це таке? Передвиборна агітація. Стаття 68. Форми і засоби передвиборної агітації. Передвиборна агітація – будь-які дії з метою спонукання виборця голосувати або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію. Форми агітації. Проведення зборів громадян, зустрічей з виборцями. Проведення мітингів, походів, демонстрацій, пікетів. Проведення публічних дебатів, дискусій, круглих столів, прес-конференцій стосовно положень передвиборних програм та політичної діяльності партій. Оприлюднення в ЗМІ політичної реклами, виступів, інтерв'ю, інших публікацій та повідомлень. Розповсюдження виборчих листівок, плакатів та інших друкованих агітаційних матеріалів чи друкованих видань. Розміщення друкованих агітаційних матеріалів чи політичної реклами на носіях зовнішньої реклами. Проведення концертів, вистав, спортивних змагань, інших публічних заходів за підтримки партії. Публічні заклики голосувати або не голосувати за партію, кандидата у депутати або публічні оцінки їхньої діяльності. Встановлення агітаційних наметів. Передвиборна агітація закінчується о 24-й годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Напередодні дня голосування та в день голосування передвиборна агітація заборонена. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Дякую, що дочекалася, послухала інформацію. І в нас зазвичай останній блок програми – це програма перехресних питань. Це можливість кандидатів поставити питання один одному. Але тут, окрім вас, нікого немає з кандидатів. Але я хочу вам запропонувати поставити запитання тим кандидатам, які також разом із вами балотуються за 79-м одномандатним виборчим округом. Кого б і про що ви б хотіли запитати? А, мабуть, нікого. Попросити, але не буду цього робити, тому що вони зараз услышать, навіть не вони, он услышать, цілою командою обсудять, виставлять пост в Фейсбук і все таке. Я вважаю це недоречно. Якщо по-чесно, то зараз в ефірі перед громадянами. Якщо все інше, то зайве. Просто я зараз відчула, що ви такий собі Гаррі Поттер, який намагається не називати ім'я Волан-де-Морта. О, клас. Тоді я... Тепер хочу... на 79-му округі тепер всі будуть називати Волан-де-Морта. Ну, я не думаю, я його так не назвала, тому що я відчула, що ви Гаррі Поттер. Пане Артеме, тоді, пам'ятаєте, на початку програми сказала, що я буду інколи вам виступати у ролі опонента, і тоді я хочу поставити вам запитання. Як ви проводите свою передвиборну агітацію? Ну, насамперед, це зустрічі. І... 100% гарантія твого виборця чи не твого виборця – це особиста зустріч. Тобто всіма доступними способами
переличеними, але, ну, крім концертів, бо це, ну, це як його, особи, приближені королівської, тільки можуть дозволити собі, знаєте, возити Полякову там і всіх остальних. Вот. Но акцент именно на встречах. В Энергодаре это легко, там, ну, там меня знают, одни любят, кто-то оппоненты, а округ большой, почти там 160 километров. Це особиста зустріч. Так. Тобто у вас не буде проблем із тим, щоб в п'ятницю 19 числа в 24.00 прибрати усю свою передвиборну агітацію? Так, мобільна група буде їздити, прибирати, де розповсюджу. Тобто ви розклеїте листівки, ну, роздаєте? Так, ну, є, ну, порівняльно з опонентами досить небагато. Угу. Я так вважаю, що небагато. Може, для декого буде здаватись багато. Ні, ми приберемо, звичайно. Добре. Ми ж правники, ви ж пам'ятаєте. Так, я знаю, але бувають, як ви там самі казали про людей, і народжуються чистими, приходять в професію заради романтичної ідеї і справедливості, а потім система щось змінює, і людина ламається. Тому я просто запитала. Я вам надзвичайно вдячна за сьогоднішню співбесіду. Власне, в цій студії вам було б справді цікаво подискутувати з іншими опонентами, але мені здається, що від того, що вони не прийшли, ви тільки виграли, адже всі на даний момент 70 хвилин ефіру були присвячені саме одному кандидату. Це сподіваюся, вам. Що це було цікаво. Дякую вам ще раз. З вами прощаємося. Нашим телеглядачам, бо радіослухачі від нас вже пішли, і тим людям, які стежать за розвитком розмови і за розвитком співбесіди саме в Фейсбуці та на сайті Суспільного мовника Запоріжжя, хочу повідомити, що завтра ми продовжуємо говорити про 79-й одномандатний виборчий округ. Я сподіваюся, що ті кандидати, яких ми запросили на співбесіду, прийдуть до студії, не знайдуть якихось більш поважних причин не приходити. І також я сподіваюся, що завтра в 17.10 ви будете у нашій компанії. Тепер розкажу про те, що буде в ефірі Суспільного далі. Зараз ми подивимося інформацію про тих кандидатів, які також зареєстровані від 79-го одномандатного виборчого округу. Нагадаю, що там загалом 15 кандидатів у народні депутати. Ми подивимося їхні візитки. Потім в нас новини «Телекур'єр», найсвіжіша інформація за сьогоднішній день. А після того, з 19-ї години і аж до 22-ї в ефірі Суспільного Запоріжжя, передвиборна агітація кандидатів у народні депутати України. Тож, залишайтеся до вечора із нами, слухайте агітацію, але ставтеся до всього критично, для того, аби 21 липня зробити правильний вибір. Я з вами прощаюся. До завтра, до 17.10. Маргарита Ашерова народилася 26 березня 1983 року в місті Сімферополь. Має вищу освіту, тимчасово не працює, безпартійна. Проживає в Києві, самовисуванка. Згідно із статтею 55 пункту 5 закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Володимир Бандуров народився 6 травня 1973 року в селі Пологи Пологівського району Запорізької області. Має вищу освіту, народний депутат України 8-го скликання. Безпартійний, проживає в місті Київ. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». За 2018 рік Володимир Бандуров задекларував 448 тисяч 755 гривень заробітна плата за основним місцем роботи, 497 тисяч 397 гривень банківські платформи, проценти 15 тисяч 652 гривні оренда земельного паю, 335 тисяч 196 гривень дивіденди. Володимир Бандуров має депозити на суму 8 мільйонів 875 тисяч гривень, 125 тисяч 839 гривень кошти розміщені на банківських рахунках, 16 мільйонів 200 тисяч гривень кошти позичені третім особам та 333 тисячі готівкові кошти. Володіє корпоративними правами товариств «Любокут» та «Аванте». Має квартиру
квартиру у Києві площею 608,4 квадратних метри. Машиномістя загальною площею 33,4 квадратних метрів у столиці, земельну ділянку площею 3,6 гектара, автомобіль Mercedes-Benz 2012 року випуску. Задекларував також годинники, ікони 20-21 століття, спортивні тренажери, ТВ та аудіосистеми для дому. Тетяна Диновська народилася 5 грудня 1990 року в місті Нова Каховка Херсонської області. Має вищу освіту, керівниця проєкту громадської організації «Громадський рух «Слуга народу». Безпартійна, проживає в місті Нова Каховка Херсонської області, самовисуванка. Згідно зі статтею 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Юрій Коробов народився 18 жовтня 1977 року в місті Дніпрорудне Васильівського району Запорізької області. Має вищу освіту. Дніпрорудненський міський голова. Безпартійний, проживає у місті Дніпрорудне Васильівського району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Юрій Коробов задекларував 341,266 гривень заробітна плата за основним місцем роботи, 12 тисяч гривень дохід від надання майна в оренду, 150 тисяч гривень та 35 тисяч доларів готівкові кошти. Кандидатові належить квартира площею 69,1 квадратних метрів у Дніпрорудному та земельна ділянка площею 15,25 гектара у Херсонській області. Андрій Лохматов народився 17 травня 1972 року в селі Дніпровка Кам'янсько-Дніпровського району Запорізької області. Має вищу освіту, начальник юридичного управління відокремленого підрозділу Запорізька АЕС державного підприємства «Енергоатом». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», проживає в Енергодарі Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Андрій Лохматов задекларував 540,575 гривень заробітна плата за основним місцем роботи, 53,632 гривні дохід від незалежної професійної діяльності, 37,000 доларів кошти, позичені третім особам, 2,000 євро та 54,000 гривень готівкові кошти. Також належать земельні ділянки в Запорізькій області загальною площею 2,51 гектара та у Київській області загальною площею 0,17 гектара. Будинок на 59,2 квадратних метрів у Запорізькій області, квартира 230,8 квадратних метрів в Енергодарі, квартира площею 73,1 квадратних метрів у місті Київ, гараж площею 17,2 квадратних метрів у місті Київ. У власності Андрія Лохматова автомобіль та саморобний причіп. Також має акції відкритого акціонерного товариства «Дніпроенерго» номінальною вартістю 750 гривень. Олександр Могилевцев народився 18 червня 1980 року в місті Васильівка Запорізької області. Має вищу освіту, голова селянського фермерського господарства «Алекс-2000», заступник голови селянського фермерського господарства «Дар», депутат Підгірненської сільської ради Васильівського району Запорізької області, член Аграрної партії України, суб'єкт висування – Аграрна партія України. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Олександр Могилевцев задекларував 1,322,507 гривень дохід від підприємницької діяльності, 15,000 доларів готівкові кошти, 90,000 гривень кредитні кошти від Приватбанк. Депутат має земельні ділянки у місті Мелітополь площею 0,18 гектара, земельні ділянки у селі Широке Васильівського району загальною площею 55,97 гектара, квартиру у місті Мелітополь 62,2 квадратних метри, гараж у Мелітополі 19,1 квадратних метри та дачний будинок у селищі міського типу Кирилівка 157,8 квадратних метри. Олександру Могилевцеву належать два причіпи. Юрій Поліно народився 7 квітня 1975 року в місті Полтава. Має загальну середню освіту. Фізична особа-підприємець. Безпартійний. Проживає в місті Кам'янка-Дніпровська Запорізької області. Самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Згідно даних сайту YouControl, є одним із засновників клініки сімейної медицини «Твій лікар».
Іван Сердюк. Народився 4 березня 1956 року в Запоріжжі. Має вищу освіту, пенсіонер, безпартійний, проживає в місті Енергодар Запорізької області. Самовисуванець. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Іван Сердюк задекларував 154 630 гривень пенсії, 66 526 гривень страхових виплат та 46 800 гривень доходу від надання майна в оренду. Також має 2 тисячі доларів готівкових коштів та 2 тисячі доларів у співвласності з дружиною. У власності Івана Сердюка земельна ділянка 0,4 гектара у місті Енергодар, квартира площею 26,5 квадратних метри у Київській області, земельна ділянка площею 0,12 гектара у Запорізькій області. Володіє автомобілями Deo Nubira 2002 року випуску та Citroen Berlingo 2014 року випуску. Сергій Хоролець. Народився 16 березня 1975 року в селі Молодіжне Михайлівського району Запорізької області. Має вищу освіту. Директор з експлуатації електричних мереж комунального підприємства «Підприємство комунальної власності Енергодарської міської ради». Безпартійний, проживає в Енергодарі Запорізької області. Самовисуванець. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Сергій Хоролець задекларував 808 081 гривню дохід від підприємницької діяльності, 213 915 гривень середній заробіток за час вимушеного прогулу, допомога з тимчасової непрацездатності, компенсація судових витрат, 1,620 тисяч євро, 2,720 тисяч доларів, 7,150 тисяч гривень кошти позичені третім особам. У його власності є земельна ділянка площею 0,1 гектара у місті Енергодар, квартира у спільній власності. Сергій Хоролець має два автомобілі. ВАЗ-2107-1986 року випуску та Mitsubishi Grandis 2006 року випуску. Юлія Яцик. Народилася 14 серпня 1979 року в місті Василівка Васильівського району Запорізької області. Має вищу освіту. Керуюча адвокатським бюро адвокатська компанія Юлія Яцик. Член політичної партії «Слуга народу». Проживає в місті Запоріжжя. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.